Hello, children. It's time to start our lesson. Вітаю вас, діти. Час розпочинати наш урок. Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори. Ви вже знаєте кольори українською мовою, тому зараз ми познайомимося з тим, як вони називаються в англійській мові. Слово «кольори» англійською буде colors. Який це колір? Правильно, це блакитний. Blue. А це зелений. Green. Це в нас жовтий. Yellow. А це який колір? Як ви думаєте? Так. Це червоний. Red. Молодці! Ваша словникова скарбничка поповнилася новими словами. Давайте пригадаємо з вами, якими є ці слова. Blue. Green. Yellow. Red. А для того, щоб ви краще могли запам'ятати кольори, нумо вивчати віршик. Red and yellow, green and blue, lots of colors for me and you. Повторимо ще раз повільніше. Red and yellow, green and blue, lots of colors for me and you. А тепер знову. Red and yellow, green and blue, lots of colors for me and you. Ну от, які ми молодці! Ми вивчили з вами назви кольорів та новий гарний віршик. А чи знаєте ви, що це? Вірно! Це світлофор. Англійською він називається traffic lights. Про що повідомляє нас колір світлофору? Червоний – red. Стій – stop. Жовтий – yellow. Чекати – wait. Зелений – green, іти – go. Well done! Молодці! See you next time!